Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. П'ять тролейбусів на автономному ходу курсуватимуть Хмельницьким. У Старокостянтинівській міській раді готові допомогти жителям в боротьбі з американським білим метеликом. Виставку «Жінки. Рівність. Політика» представили в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. П'ять нових тролейбусів протестували сьогодні в Хмельницькому. Відтепер вони курсуватимуть вулицями міста. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, нові тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів і будуть зручнішими за старіші аналоги. Більше дивіться далі у сюжеті. Сьогодні тролейбуси вперше тестують на маршрутах Хмельницького. Юрій Ярошенко працює водієм тролейбуса 24 роки. Сьогодні випробував новий транспорт в дії. Нове є нове. Комфорт для пасажирів, комфорт для водія. І пасажирам легше, не гуде, не б'ється. Обслуговування теж краще. Нові тролейбуси курсуватимуть на всіх маршрутах Хмельницького, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Марка даного тролейбуса «Богдан Т-70-117», рік виготовлення 2019, тому що вони буквально з конвейера приходили до нас. Я особисто був на заводі, бачив, як йдеться зборка, тобто нічого, підміни ніякої не було. І, звичайно, тролейбуси будуть курсувати на всіх маршрутах. Зараз Хмельницьким курсує 77 тролейбусів. Аби повністю оновити автопарк електротрансу, потрібно замінити ще 50 тролейбусів, додає Віктор Паламарчук. Якщо врахувати сьогоднішніх 5 тролейбусів, то ми маємо 35% оновлення рухомого складу від того кількості, яка сьогодні виїжджає на місто на маршрути. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, нові тролейбуси економніші та зручніші в експлуатації, ніж старіші аналоги. Він низенький, що зручно для, скажімо так, пасажирів похилого віку, для людей з обмеженими можливостями існує пандус. Ну, зі старими зразками, тими ще радянськими, скажімо так, він, звичайно, набагато економніший в плані того, що на ньому вже стоїть керування, якби споживання енергії, керується електронікою. Закуплені тролейбуси можуть працювати автономно до 5 кілометрів, каже Віктор Паламарчук. Один такий коштував міському бюджету 6,2 мільйони гривень. Наступні 5 тролейбусів, на які очікують в електротрансі, будуть на автономному ходу до 20 кілометрів. Слідуюча партія 5 на автономному ходу прийде середина жовтня, третя декада жовтня. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Квартира в столиці та 6 земельних ділянок у Київській області задекларував за 2018 рік новий керівник правоохоронців Хмельниччини Анатолій Щадило. Його зарплатня за минулий рік становить майже 286 тисяч. Отримує Анатолій Щадило пенсію у розмірі 92 тисячі 860 гривень на рік. Нагадаю, нового керівника правоохоронців області сьогодні представив колективу заступник голови Нацполіції України Ігор Клименко. Анатолій Щадило родом з Дунаєвецького району. Працював у правоохоронних органах у Києві. Наказом 10-19 по особовому складу від 11 вересня полковника поліції Щадила Анатолія Антоновича призначив начальник оперативної національної поліції Хмельницької області, який працював радником голови департаменту забезпечення діяльності голови національної поліції України. На Хмельниччині я народився, виріс, навчався. Тут мої коріння, тому це для мене, напевне, подвійна відповідальність. Основна теза, мабуть, це захист людей, їхніх прав та свобод. Це, в першу чергу, захист життя і здоров'я людей. Це протидія злочинності, забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів. Це продовження тих розпочатих реформ, повернення, напевне, довіри суспільства до поліції. Судове засідання із розгляду справи екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва перенесли на 2 жовтня. Про це повідомив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький на сьогоднішньому судовому засіданні. Таке рішення ухвалили через неявку постраждалої сторони. Нагадаю, Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася у ніч з 29 на 30 травня минулого року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту
департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувались. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаїв був у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. У Старокостянтинівській міській раді готові допомогти жителям в боротьбі з американським білим метеликом. Про це розповів перший заступник міського голови Володимир Богачук. Нагадаю, у Старокостянтинові та Городку ввели карантин через нашестя гусені. Подробиці у сюжеті Богдана Семенюка. Нашестя американського білого метелика у Старокостянтинові розпочалося із ураження великого канадського клина, розповідає державний фітосанітарний інспектор головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ольга Костецька. При вході в ринок стояло росло велике таке дерево, клен канадський, який був оповитим тими вогнищами. І я звернулася до міського голови, така і така є проблема, необхідно його було зрізати. На другий день міри були прийняті, дерево було знищене, зрізане. Жителям міста радять зрізати та одразу спалювати гілки дерев, де обжилась гусінь. Таку інформацію Старокостянтинівська міська рада доносить у різні способи до громади, аби локалізувати шкідника, розповідає перший заступник міського голови Володимир Богачук. Ми на сьогоднішній день вже подали інформацію через засоби масової інформації, через радіо, телебачення, інтернет. Плануємо в подальшому рознести в кожному в двір присадибних ділянках і розказати про даного небезпечного шкідника, щоб люди зрозуміли і почали боротися всі разом. Якщо потрібно, люди звернуться за допомогою, звичайно, що ми допоможемо цьому, навіть питань не може бути. У місті зрізають та спалюють уражені шкідником гілки, розповідає Віктор Тащук, начальник дорожнього ремонту будівельного шляхового підприємства. Зараз проводиться обстеження даних насаджень, де є пошкодження, де є непошкодження. Якщо виявляємо дані пошкодження, ми їх уничтожаємо з поводу факелами, опалюємо, щоб не розмножилось на тому все. У Старокостянтинові запровадили карантин на площі 4 тисячі гектарів, розповідає начальниця відділу карантину рослин головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віра Моташко. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша. У місті проводяться фітосанітарні заходи. Очікують розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації щодо встановлення карантину, розповідає Вікторія Шевчук, завідувачка відділу з питань охорони раціонального використання природних ресурсів та благоустрою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради. Будемо виконувати також комплекс тих заходів, згідно розпорядження, яке ми маємо отримати про встановлення карантину. Практика інших міст і практика загальносвітова показує, що повністю знищити його не вдасться. Богдан Семенюк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Із показу документальної стрічки «Підйом та падіння коричневого буфало» американського режисера розпочався другий день міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Також сьогодні продемонструють ще дві стрічки від американських режисерів та одну французьку. Під час кінофестивалю глядачам представлять фільми й українських режисерів. Про те, як розпочався третій міжнародний фест «Бруківка» – коротко далі у сюжеті. Перший фестивальний день розпочався із прес-конференції. Співорганізаторка мистецького заходу Тетяна Сметанюк розповіла, кількість учасників з кожним роком збільшується. 17-й рік показав, що українське кіно існує, 18-й – те, що його багато, а 19-й – що шалена конкуренція, якщо ви не встигаєте,
ви не встигаєте за процесом, за тенденціями, за тими учасниками, які є. Учасників їх справді багато. Якщо ми починали, до нас приїжджали там делегації, здається, було 35 учасників першої кінофестивалю «Бруківка». Зараз я вам не можу сказати, яка кількість, тому що їх вже перевалило за сотні. Програмний директор та організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць каже, цьогоріч у рамках фестивалю продемонструють стрічки іноземного виробництва, а також від українських режисерів. Ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу день українського кіно. Ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Це фрагмент українського кіно «Людина з табуретом» – фільм відкриття фестивалю. Його режисер Ярослав Попов каже, стрічку створив, аби викликати у глядача почуття любові. Не йдеться про любов до всіх, до кожного на планеті, але про любов до тих, хто нас оточує, до друзів, до рідних, до близьких, щоб бути з ними уважним, ділитися теплом, надавати підтримку. Третій міжнародний фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний медіапартнер мистецького заходу. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Літературний фестиваль «Слово єднає» 2019 вчетверте відбудеться в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж у попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме з 16 до 28 вересня. Одні з розинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники, його представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Говорили про гендерну рівність на презентації виставки «Жінки. Рівність. Політика» сьогодні в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Вона відбувається в рамках мистецької ініціативи «Gallery on the Go» від Американського дому в Києві. Завідуюча відділу літератури іноземними мовами Валентина Шекінева розповіла, в експозиції представлено 20 робіт. Даша Олійник, студентка філологічного факультету, каже, цікавиться політикою, тому вирішила прийти на виставку «Жінки. Рівність. Політика». На даний час питання гендерної політики, гендерної рівності дуже важливе по всьому світу. І я дуже рада, що це питання так активно популяризувалося у Україні. Я цікавлюся політикою і знаю, що на даний момент в нас, в Україні, наша політична система сильно дискримінує жінку-політикиню. Валентина Повзун – викладачка кафедри іноземних мов. Розповідає, прийшла на виставку зі студентами першого та третього курсів Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Зараз є дуже актуальним питання, і в нас так само в академії викладається предмет з гендерної рівності, що є дуже актуальним в наш час. Чому виставка нас зацікавила саме художня? Тому що ми знаємо, що більше інформації з світу діти і студенти беруть візуально. Тому найкраще зображення рівності і прав жінок у світі
зображено на цих картинах. Одна зі спікерів експозиції – Альона Береза, голова громадської організації «ЖАР». Я взагалі була людиною, яка до того не дуже любила квотність, але поки сама не стикнулася з певними такими гендерним несприйняттям по відношенню до того, що ти молода і ти жінка, я не оцінювала ту проблематику. Особисто, коли це відчула, і під час того я була просто працювала, і потім ще в політичному напрямку розвивалася, я відчула це на собі. В нас є великий такий розрив між чоловіками і жінками, тому що на сьогодні чоловіків акумулюється більше коштів, і вони більше можуть реалізовувати себе в політиці. Завідувача відділу літератури іноземними мовами Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Валентина Шекенева розповіла, показували роботи учасників міжнародного конкурсу «Стоп цензурі. Громадяни за вільні країни». У ньому взяли участь громадяни з 19 країн світу. Це 600 робіт, з яких обрали 20, які зараз в Хмельницькому. Ця виставка привертає, ну, вже своєю тематикою увагу до гендерного питання в Україні, до питання становища жінок в світі, до їх виборчих прав і все з цим пов'язане. Наша виставка буде демонструватись в нашому залі до кінця вересня. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться в ефірі вже завтра о 7:30. Побачимось!